Доброго дня всім присутнім. Вас вітає Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди і безпосередньо кафедра математики. Сьогодні дуже рада з вами зустрітися. Дозвольте представитись, я доцент кафедри математики Штонда Оксана Григорівна. І ми сьогодні з вами трішки попрацюємо з приводу особливостей підготовки до національного мультипредметного тесту з математики в 2023 році. Перш ніж розпочати розглядати дані особливості, дозвольте трішечки поговорити про нашу кафедру, вам розповісти, оскільки ви на порозі вибору своєї професії. Тому деякі особливості саме роботи нашої кафедри і чим ми займаємося? Кафедра математики є випусковою для здобувачів спеціальності 014 середня освіта математика. І у нас є дві освітні програми, за якими ми працюємо, оскільки зараз здобувачі освіти обирають саме не спеціальність, а освітню програму. Ми пропонуємо нашим здобувачам дві освітні програми – це за першим бакалаврським рівнем та за другим магістерським рівнем. Називається дана програма «Математика в закладах освіти». Вона не є однаковою, оскільки рівні вищої освіти різні, тому в кожної програми є свої особливості. Ознайомитися з даними програмами ви можете на сайті забезпечення якості освіти нашого університету, де висвітлені всі програми вивішені, не лише нашої кафедри, а й інших кафедр, які можуть освітити та безпосередньо ознайомлюватися і цікавитися, обирати те, що вам буде цікаво та потрібно у вашій майбутній професійній діяльності, яку ви оберете для себе. Щодо термінів навчання, то безпосередньо, як ви зрозуміли, так, наша кафедра готує саме вчителів математики з повною вищою освітою, і термін навчання полягає в тому, чи ви йдете на ступінь бакалавра, це на основі повної загальної освітньої середньої освіти, навчатись потрібно 3 роки 10 місяців, і відповідно вже на основі бакалавра далі йде ступінь магістра, тут навчання триває 1 рік 4 місяці. Наша кафедра ставить перед собою завдання для того, щоб підготувати сучасного вчителя математики, які полягають в наступному. Ми прагнемо підготувати такого вчителя, який знає і любить математику, володіє відповідними методиками викладання математики, вміє комунікувати з учнями і впевнено використовує цифрові засоби для навчання, що зараз є надзвичайно актуальним, оскільки ми всі з вами працюємо в режимі онлайн і без цифрових засобів нікуди. Тому, відповідно, професійна підготовка вчителя математики, вона передбачає математичну підготовку, яка заключається в заглибленні в математичну науку, тобто це є вища математика, оскільки в школі деякі елементи ви починаєте вивчати, але в вищому навчальному закладі вже безпосередньо на кафедрі математики ви заглибитись трішки глибше в таку науку, як математика. Відповідно, методична підготовка, вона потрібна для того, щоб організувати процес навчання математики учнів, як майбутнього вчителя. Підготовка в галузі інформаційних технологій, яка передбачає підготовку застосування різних цифрових засобів, так і відповідно інструментарію, який потрібен для безпосередньо того ж онлайн-навчання, дистанційного в даному випадку або змішаного. Психолого-педагогічна підготовка також є вкрай важливим, так? Це форми, методи та психологічна готовність до роботи з дітьми. І загальноосвітня підготовка передбачає загального характеру предмети, такі як іноземна мова, там ще інші предмети вільного вибору, які дозволяються студентам вибирати, які їм хотілося б краще вивчати. Тобто це все, що передбачає саме підготовка вчителя математики. Після того, як ви здобудете, ви, майбутні абітурієнти, хто обере нашу спеціальність, здобуваєте
кваліфікацію вчителя математики, ви маєте можливість працевлаштування. Досить багато є різноманітних закладів. Це навчальні заклади всіх типів, науково-дослідні інститути можуть бути, органи державного управління та самоврядування, чи це можуть бути якісь інформаційні, там економічні, фінансові відділи різних підприємств, установ чи організацій різних форм власності. Тобто тут потрібно пам'ятати, що якщо ви пішли вчитися до педагогічного університету на вчителя математики, і якимось чином у вас склалось життя по-іншому, і ви не пішли працювати в школу, то ось ця класична математична освіта разом з тими професійними вміннями і навичками спілкування з людьми, які можна опанувати у нас на факультеті, вона дозволяє досягти успіху саме в будь-якій сфері, а також надає широкі можливості для перекваліфікації. Тобто ви отримали математичні знання, ви отримали професійні вміння спілкуватися, і це може бути важливим не лише при роботі в школі. А якщо так склалось, що ви не пішли працювати в школу, ви можете працювати в іншій установі, але ви будете до цього готові. Для того, щоб ви з нами контактували, ви можете зайти до нас на сторіночку Facebook, де завжди оновлюються матеріали, різні цікаві матеріали додаються. Тому, будь ласка, заходьте. Сайт нашого університету також є сторінка кафедри в структурі. Відповідно, заходьте і цікавтесь інформацією, яка додається. Наразі наш університет запровадив такий проєкт, як освітній хаб. Він працює для абітурієнтів цього року. Він у нас такий новий, де ми намагаємося підтримати абітурієнтів для того, щоб підготувати їх до складання національного мультипредметного тесту, висвітлити всі такі питання цікаві. Тому створений окремий сайт, який називається «Освітній хаб». На даному сайті ви можете отримати цікаву інформацію, також є календар занять, є безпосередньо посилання на сайт, є телеграм-канал, до якого ви також можете доєднатись, і, відповідно, YouTube-канал, де наші записи, зустрічі зберігаються, які можна потім переглянути в зручний час, якщо хтось не зміг долучитись. Відповідно, ми з вами зустрілись з приводу математики, тому ми поговоримо саме про математику. У 23-му році національний мультипредметний тест буде містити, знову ж таки, три блоки завдань. Да? Це буде українська мова, математика, один предметний вибір. Що стосується математики, то завдання будуть відповідати чинній програмі ЗНО з математики. Тобто вони трішки скорочені, ущільнені, але все ж таки вони відповідають програмі ЗНО, а ця програма вона охоплює саме всі теми алгебри і геометрії, які вивчались в шкільному курсі. Саме це такі, як числа, вирази, рівняння нерівності їх системи, функції, теорія ймовірностей, планіметрія, стереометрія. Тому викладачі нашої кафедри намагалися трішечки так його все включити, всі питання, такі от числа, вирази вже були, так, планіметрія, там основи планіметрії були заняття. Відповідно, щоб трішки такі основні моменти вам наголосити, розповісти, на що потрібно звернути увагу при складанні національного мультипредметного тесту. Сьогодні ми з вами ще разочок, я думаю, що всі ви знаєте, але ми ще раз повторимо це все. Узагальнимо, акцентуємо увагу там, де потрібно, на загальних методах розв'язування рівнянь і нерівностей. Тобто, яким чином у нас взагалі рівняння нерівності, вони різного типу можуть бути, але потрібно пам'ятати, що методи вони одні, і потрібно йти не від аналогії типу завдання, а потрібно йти від методу, який ми можемо застосувати в тому чи іншому завданні. Тому ми саме закцентуємо увагу на цих методах. В першу чергу, для того, щоб розпочати говорити про методи, потрібно згадати, що ж таке взагалі рівняння. Ми з вами знаємо, що рівняння зі змінною, це є певна рівність. Тобто у нас є рівність, ось, наприклад, візьмемо цей приклад, є рівність,
І в цій рівності є змінна. От якщо в цій рівності є змінна, то це називається рівняння. Відповідно, також слід пам'ятати поняття кореня, тому що часто в завданнях ЗНО просять знайти чи корінь рівняння, чи надано корінь рівняння. Тобто оце поняття, і потрібно розуміти, звідки воно береться, і яким, тому що завдання можуть, воно може бути одне і те ж саме, потрібно розв'язати рівняння. Але сформульоване може бути іншим чином. Тому потрібно знати оці саме терміни, поняття, про що мається на увазі. Наприклад, корінь рівняння, ми знаємо, що це таке. Це значення змінної. Фактично, ми знаємо всі, що якщо є x, ми його підставили в наше рівняння, отримали рівність, все. Ну, тобто це наша відповідь, да? Зазвичай говоримо, це є відповідь. Але ми маємо зрозуміти, що цей термін він називається корінь рівняння. Тобто корінь рівняння – це значення змінної, що перетворює рівняння на правильну числову рівність. Так, перше, ще також хотіла вашу звернути увагу, вже почала розказувати. Ми з вами зараз працюємо, якщо ви бачите, ось така цікава табличка. Дана табличка береться із посібника, який називається «Алгебра в таблицях». Цей посібник випустив наш шановний професор кафедри математики нашого університету, наш колега Нелін Євген Петрович. Я думаю, що багато з вас уже його, всі його знають, дуже багато і підручників під його авторством, тому… Відповідно, ви можете даними табличками, вони є досить корисні. Тут зібраний матеріал абсолютно всього шкільного курсу алгебри і геометрії, і він досить добре структурований, систематизований. Тому я вам дуже рекомендую користуватися такий підручник, посібник такий є. І алгебра в таблицях, і геометрія в таблицях. Тому, будь ласка, він є у вільному доступі в інтернеті. Ви можете собі його скачати і користуватися при підготовці до національного мультипредметного тесту. Тому повертаємося до нашого рівняння. Корінь рівняння ми з вами повторили, так, що є коренем рівняння. Відповідно, далі нам потрібно, от у нас стоїть завдання, розв'яжіть рівняння. Що означає розв'язати рівняння? Також слід розуміти це поняття, що розв'язати рівняння – це значить знайти всі його корені і не забуваємо, або показати, що їх немає. Тобто ми можемо розв'язати рівняння, X знайти просто, так ми розуміємо. Але потрібно оцю приписочку також пам'ятати або показати, що їх немає. Тобто може виявитися так, що рівняння не має коренів, це потрібно також вказати, це також є розв'язком рівняння. Ну, ось, наприклад, в 22-му році в демоверсії було таке завдання, от легеньке, так, про найпростіше рівняння, розв'язати рівняння 2х мінус 3 дорівнює 4. В принципі, можна просто піти тим же методом, як ну, нас просять розв'язати, так, ми можемо його просто розв'язати. Що тут у нас буде? 2х, переносимо 4, додати 3, так, мінус у нас переноситься з плюсом трієчка, відповідно, будемо мати 7. І дивимося, для того, щоб знайти x, один із множників, нам потрібно що? 7 поділити на 2. Тобто будемо мати 7 других. І дивимося у відповіді. А у відповіді у нас тут, тому що зазвичай все ж таки якісь елементи такі є, що потрібно подумати, так? 7 других у нас немає, у нас є 2 сьомих, потрібно також звернути увагу, щоб не переплутати, так? 7 других ми можемо знову ж таки подати, як 7 поділити на 2, як 3,5. Тобто ми маємо варіант Б. Також, яким чином ще ми могли розв'язати це завдання? Ми можемо просто таким от простим розв'язанням зробити це, а можемо, якщо хтось дуже швидко усно рахує, ми можемо швиденько просто підставити, ми знаємо, якщо нас просять розв'язати рівняння і дають числа, то що ці числа означають? Це ж є ці корені рівняння. Якщо це корені рівняння, то це ж оці відповідні ікси. І
І ми, якщо можемо швиденько підставити ось цей перший варіант, от 0,5, так, підставляємо 2 на 0,5, одиничка мінус 3, ну, явно 4 не маємо, не підходить. 3,5 помножити на 2 маємо 7, 7 мінус 3 – 4. Все, ось наша відповідь Б. Тобто ми могли оце розв'язання, ми могли його не робити, а могли просто підставити наші значення. Але ж тут потрібно враховувати, що тут нам повезло, це значення було другим. Ми це зробили швиденько. А воно могло би бути наступним аж під номером D, так? Під літерою D. Тому, відповідно, потрібно дивитися. Якщо ви швидко рахуєте, можете усно це зробити. Якщо вам потрібно все ж таки розв'язати, можете розв'язувати. Ну, наприклад, ось в ЗНО 21-го року, дивіться, в принципі, схоже рівняння, але тут, як я вже сказала, воно сформульовано трішки по-іншому. Якщо тут нам сказали розв'яжіть рівняння, то тут нам сказали вкажіть корінь рівняння. Тому якраз таки потрібно зважати, що ж таке коренем є. Фактично, це те ж саме завдання, потрібно його просто розв'язати. Так? Відповідно, що ми тут можемо зробити? Знову ж таки, можемо, як кому зручно, ми можемо переносити, залишати мінус 5х, переносити мінус одиничку, х у нас буде дорівнювати мінус на мінус, дасть плюс 1/5. А можемо, одиничку залишити тут, ой, перепрошую щось, одиничку залишити тут. І, відповідно, будемо мати, дорівнює 5х, щоб у нас мінусів не було, а х, щоб знайти, знову ж таки, дорівнює 1/5. Тобто відповідь в будь-якому випадку буде v, тобто 1/5. Кому як зручніше. Тобто знайти корінь – це розв'язати рівняння, тобто це одне й те ж саме. Це, що стосується найпростіших рівнянь, тобто тут, в принципі, проблем взагалі ніяких. Далі у нас можуть все ж таки бути складніші рівняння, складніші ось, наприклад, такого типу дробового, так, якщо у нас такі рівняння можуть бути, то тут уже потрібно застосувати трішки інші методи. І такими методами у нас є метод рівняння наслідки і рівносильні перетворення. Що вони собою являють? Згадуємо, що рівняння наслідки – це що? Якщо ми маємо, наприклад, декілька рівнянь, да, ось в даному випадку два рівняння, і ми можемо розв'язати одне, знайти його корені, і вони будуть коренями і другого рівняння. Але тут потрібно зважати на те, що у нас можуть з'явитися саме сторонні корені. Так? Ось в табличці також це все прописано, даний метод у нас рівняння наслідки. І, відповідно, для того, щоб ці сторонні корені виявити, нам потрібно обов'язково, застосовуючи даний метод, зробити перевірку, яким чином? Підстановкою наших знайдених коренів першого рівняння у загальне ось це рівняння. Підставити дані корені і подивитися. Ось, наприклад, ми маємо перше рівняння х квадрат мінус 4 дорівнює нулю. Ми знаходимо його корені, маємо x1 дорівнює 2, x2 дорівнює мінус 2. І далі за нашим методом рівняння наслідки ми підставляємо. Підставляємо, наприклад, двієчку. 2 в квадраті маємо 4, 4 мінус 4 маємо 0. І відповідно 2 плюс 2 маємо 4, дорівнює 0. А ми з вами знаємо, що якщо 0 ділиться на будь-яке число, то ми маємо 0. Відповідно, наш корінь нам підходить. Далі, якщо підставляємо другий корінь, тобто мінус 2, маємо мінус 2 в квадраті буде 4, 4 мінус 4 – 0, а в знаменнику маємо мінус 2 плюс 2, маємо 0. Тобто маємо 0 на 0. А ділити на 0 ми з вами знаємо, що ми не можемо. Тому другий корінь x2 нам не підходить. І ми маємо, що корінь даного рівняння, ось всього загального дробового нашого рівняння, це x дорівнює 2. Тобто це ось перший, так, наш метод, це є рівняння наслідки. Якщо ж ми
застосуємо наступний метод – рівносильні перетворення, то тут нам потрібно обов'язково врахувати область допустимого значення саме початкового рівняння. Так, якщо ми тут в рівняннях-наслідках не згадували про ОДЗ, то в рівносильних перетвореннях уже в наступному методі ми маємо про нього згадати. Тобто, яким чином тут буде відбуватись у нас дії? Рівносильні перетворення, пам'ятаємо, це ось така стрілочка, так? Вона означає, що це ми виконуємо рівносильні перетворення. І тут ми маємо врахувати ОДЗ. ОДЗ – це у нас що? Якщо це дробове рівняння, це знаменник не дорівнює нулю. Відповідно, х плюс 2 не дорівнює нулю. Записали. І в якому випадку ми отримаємо нуль? В тому випадку, якщо в нас буде чисельник дорівнювати нулю. Так? Тобто х2 в квадраті, перепрошую, мінус 4 дорівнює нулю. Відповідно, далі ми розв'язуємо, так, знаходимо, також у нас тут буде два корені, і дивимося наше ОДЗ, що тут у нас, відповідно, не дорівнює мінус 2, тобто даний корінь нам не підходить, і ми маємо наш корінь х дорівнює 2. Тобто це наш метод рівносильних перетворень. Можна і методом рівнянь наслідків розв'язати таке рівняння, і методом рівносильних перетворень. Таким чином, можна сказати, що при розв'язуванні рівнянь та нерівностей ми можемо що робити? Ми можемо з вами застосовувати два методи при розв'язуванні безпосередньо рівнянь. Це рівняння наслідки і рівносильні перетворення. При розв'язуванні рівнянь саме рівняннями наслідками ми що робимо? Ми розв'язуємо перше рівняння і підставляємо ці корені в початкове загальне рівняння для того, щоб відсіяти безпосередньо наші сторонні корені. При рівносильних перетвореннях ми враховуємо наше ОДЗ початкового рівняння і, відповідно, розв'язуємо таким чином. Також для розв'язування рівнянь використовують властивості відповідних функцій, в залежності від того, яке це рівняння. Вам наведений також даний алгоритм, але зазвичай в тестах ЗНО і мультипредметному тесті зараз взагалі ущільнено такі завдання не дають, тому ми не будемо на ньому зупинятися, але вам також пропонується в даній презентації алгоритм таких дій і відповідно з зазначенням прикладів, тому ви самостійно можете розглянути, якщо вам цікаво, переглянути ще разочок, яким чином відбувається ж це. Далі безпосередньо перейдемо до нерівностей. Так, про нерівності тут також є певні особливості. І, відповідно, які? Тут потрібно пам'ятати при розв'язуванні нерівностей деякі теоремки. Ну, перша теоремка, вона стосується і рівнянні нерівностей. Якщо з однієї частини рівняння або нерівності перенести в іншу частину доданки з протилежним знаком, то одержане рівняння буде рівносильне даному на будь-якій множині. Тобто це у нас стосується що рівнянь, що нерівностей. Якщо ми поглянемо на нерівності, то тут ви мали вивчати ще дві такі теоремки, які є певними особливостями. Якщо у нас обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатне число, то ми дістанемо нерівність рівносильну даній. Тобто що? Якщо ми візьмемо, наприклад, нерівність 2х там більше 6. І наступна теоремка, що якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме від'ємне число, то ми одержуємо нерівність рівносильну даній, але змінюється знак на протилежне. Ну, наприклад, мінус 2х більше 6. Тобто дивимося, що для того, щоб нам знайти х, нам потрібно поділити на ось цей коефіцієнт, який знаходиться біля х. Тут він у нас більший нуля, а ось тут він у нас
Менший нуля. Тому якщо ми поділимо на двієчку, то ми отримуємо відповідно що? Х більше трьох. А якщо тут ми поділимо, ой, перепрошую щось, на мінус двієчку, оскільки у нас від'ємний коефіцієнт, то ми отримаємо знак, змінюємо, да, якщо на від'ємний, змінити знак нерівності, змінимо на протилежний, будемо мати мінус 3. Також досить важливим є, слід запам'ятати, коли при розв'язуванні нерівностей, ось такі записи нерівності, як ми можемо їх записати у вигляді проміжків, тому що багато завдань, які вказують саме у відповідях, варіантах відповіді саме проміжки, так, і потрібно вказати, на якому проміжку там знаходиться. Тому потрібно вміти перетворювати отаку відповідь саме в проміжок. Яким чином ми можемо це зробити? Ось у нас, наприклад, х більше 3. Малюємо координатну пряму, і у нас що? У нас строга, так? Строга нерівність, відповідно, не дорівнює тут. Тому ми 3 малюємо незафарбовану ту крапочку. І таким чином у нас х можуть приймати всі значення, які більше 3. Тобто ось ці всі значення. І записати можемо, яким чином ми дану відповідь. Що у нас х знаходиться від 3, але дивіться, 3 у нас не зафарбована, тому кругла дужечка ми не Від включаємо. трьох до безкінечності. Абсолютно вірно, до плюс нескінченності. Так, а якщо у нас навпаки х менше мінус 3, то тут у нас буде який проміжок? Від Від мінус 3. безкінечності до мінус трьох. Так, від мінус нескінченності до мінус 3. Тобто тут потрібно зважати на це увагу і вміти перетворювати відповідь і таким чином її вміти записувати, і таким чином, щоб розуміти зміст завдання, яке може бути на національному мультипредметному тесті. Відповідно, далі ми розглянемо це особливості, да, які при перетворенні, рівносильному перетворенні нерівностей можуть бути. Відповідно, метод, яким ми можемо розв'язувати нерівності, такий основний, один із основних, так, це є метод інтервалів. Ну, хочеться звернути увагу на те, звідки він береться, цей метод інтервалів. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо функцію лінійну функцію, тобто це у нас що є наша пряма, ми бачимо, що на графіку лінійної функції значення, які знаходяться нижче осі Y, то будемо знати, бачимо, що тут у нас буде знак мінус. Відповідно, далі ми бачимо, що вище нашої осі Y, так, ми маємо знак плюс, тобто маємо додатні значення нашої. Тобто, що ми можемо сказати? Що фактично знак міняється коли? Коли наша функція, якщо ми от одиничці, ми підставляємо одиничку, у нас тоді y дорівнює нулю. Тобто, коли наша функція приймає значення 0, то тоді міняється знак функції. Так, міняється знак. Відповідно, далі, якщо ми розглянемо наступний графік, якщо будемо мати функцію y дорівнює одиничка на x, то тут ми маємо врахувати область визначення. Тобто x у нас що? Має бути більше нуля, тобто не дорівнювати, да? Перепрошую, не більше нуля, не дорівнювати нулю. Відповідно, ось в даній точці фактично наш графік розривається, тому що, і ми бачимо, що він розривається, в даній чверті у нас знак мінус, а тут у нас знак плюс. Тобто ми бачимо два варіанти, що знак може мінятися, в якому випадку, да, функція може зміняти свій знак в тому випадку, коли в нулях функції, да, коли функція дорівнює нулю, ось вона дорівнює нулю в даному випадку, або
в точках, де розривається графік функції. Ось даний випадок нам показує, що графік функції розривається, тобто називають дані точки розриву функції. Відповідно, із цих міркувань у нас з'являється метод інтервалів, оскільки алгоритм методу інтервалів, ми згадаємо, що нам потрібно тут зробити. А нам потрібно тут знайти область допустимих значень, знайти нулі функції, позначити ці нулі на області допустимих значень і знайти знак. Ось звідки береться цей знак. І записати відповідь, враховуючи знак нерівності. Тобто, ось приклад наведений, яким чином це можемо робити. Якщо в нас є нерівність, то ми маємо сказати, що ось цей вираз, фактично, так, який знаходиться ліворуч, це є наша функція. F від X ми можемо її записати. Перший пункт, що нам потрібно знайти, це знайти нулі функції. Відповідно, ой, перепрошую, перший пункт, ось він наш, знайти область допустимих значень. Знаходимо область допустимих значень, ми маємо дробову нерівність, так? Тобто ми беремо знаменник і записуємо, що він не має дорівнювати нулю. А він може дорівнювати нулю в тому випадку, коли х буде дорівнювати мінус 3. Тобто х не дорівнює мінус 3. Перший пункт виконали. Наступний пункт, нам потрібно знайти нулі функції. Так, в яких значеннях х функція приймає значення нуля. Яким чином це може? Ми сказали, що знаменник у нас не може дорівнювати нулю, а ось чисельник може дорівнювати нулю. Тільки в тому випадку ми отримаємо рівність, так? Тобто наш дробовий вираз буде дорівнювати нулю. Ну, ми прирівнюємо х у квадраті, мінус одиничка дорівнює нулю. І знаходимо наші значення х1 мінус одиничка, х2 дорівнює одиничка. Вони, дивимося, входять до ОДЗ, тому що наше ОДЗ було яким? Що х не дорівнює мінус 3, а всі інші значення можуть бути. Тому, відповідно, мінус одиничка, одиничка у нас можуть бути. Далі наступний пункт. Ми позначаємо нулі функції на ОДЗ і знаходимо знак. Ми маємо, що у нас ОДЗ це мінус 3, дивимося, у нас не зафарбована крапочка, так, мінус 3. Далі наші нулі функції це мінус одиничка, одиничка. Проміжки намалювали. Відповідно, інтервали, так, наші. Відповідно, беремо по кожному значенню з кожного інтервалу і перевіряємо, який ми будемо, підставляємо його, так, в нашу початкову нерівність, так, і перевіряємо, який будемо мати знак. Відповідно, далі вже проставивши всі знаки, ми записуємо відповідь. Маємо перший проміжок у нас, дивимося, від мінус нескінченності. Також слід зауважити при записі саме відповіді. Це також потрібно згадати і дуже добре запам'ятати. Синю рамочку ось вам введено, що записуючи відповідь, до саме не строгої, так, у нас тут більше, тут погано видно, більше або дорівнює. Тобто не строгої. Строга – це у нас бездорівнює, не строга – це здорівнює, може дорівнювати. І відповідно, коли ми записуємо відповідь до не строгої нерівності, нам слід врахувати, що всі нулі функції, вони повинні увійти до відповіді. Тобто в наведеному прикладі ось цьому, ось це наші мінус одиничка і одиничка, вони входять. А якщо вони входять, то тоді ми записуємо, де вони входять, квадратні дужечки. Так? Тобто це означає, що вони входять. Кругла не входить, квадратна входить. Тому наша відповідь буде наступна. Від мінус нескінченності до мінус трьох, яке не входить, оскільки в нас точечка не зафарбована, так? Це наше ОДЗ, яке не дорівнює мінус 3. Відповідно, об'єднуємо з інтервалом від мінус 3, яке не входить, до мінус одинички, яка входить, оскільки це наші нулі функції, ми маємо не строгу нерівність, тому вона входить. І об'єднано від, де у нас ще знак плюс, від одинички, знову ж таки, яка входить, до плюс нескінченності. І таким чином ми застосували наш метод інтервалів для
відповідно, розв'язання нерівності. Таким чином, ми можемо узагальнити так, те, що ми тільки що проробили, і сказати, що загальними методами розв'язання рівнянь і нерівностей є наступні. Для рівнянь це використання наслідків і рівносильних перетворень. Для нерівностей ми можемо застосовувати ті ж самі рівносильні перетворення і метод інтервалів. Тобто рівносильні перетворення у нас застосовуються і для рівнянь, і для нерівностей, а для особливостей, да, таких, відповідно, наслідки, чому ми не можемо використати? Тому що ми не можемо зробити перевірку, всі корені перевірити. Тому для нерівностей ми наслідки застосувати не можемо. Тут краще застосувати метод інтервалів. Ну і використання властивостей функцій в деяких випадках. Але у нас є, слід також зважити на те, що у нас з вами є різні види рівнянь та нерівностей. Це можуть бути раціональні, ірраціональні, тригонометричні, показникові, логарифмічні. І тут уже розв'язуючи дані види рівнянь та нерівностей, є свої такі спеціальні прийоми. Є найпростіші, є трішки складніші. Ну і ми зараз розглянемо деякі із них. Ну, якщо будемо працювати з дробовими рівняннями, ми вже тільки що з ними трішечки попрацювали, але ще разочок на ці особливості глянемо, то таблиця 52, ось ви бачите, я вам демонструю ці таблиці, вони дійсно дуже корисні. Як ви бачите, тут зібраний дуже гарно, систематизовано матеріали з наведенням прикладів. Тому я вам дуже рекомендую працювати, підготуватися саме за даним посібником. І ми бачимо, що схема розв'язання, да, яким чином дробові рівняння, якщо ми беремо перше рівняння, використовуємо або наслідки, або рівносильні перетворення, або властивості функції. Наприклад, ось перший приклад, ось цей ось наш візьмемо. В даному випадку, а що ж таке? В даному випадку нам пропонують, тут Євген Петрович, шановний, пропонує нам застосувати рівносильні перетворення. Так? Тобто ми записуємо, що наш чисельник нашого дробового рівняння дорівнює нулю, а відповідно знаменник не дорівнює нулю. І відповідно це є наше ОДЗ, область допустимих значень, що знаменник не може дорівнювати нулю. Дивимося. Знаходимо в чисельнику наші корені, x дорівнює 2 і мінус 2, і дивимося, що наша область допустимих значень – це є кубічне рівняння. Але дивіться, чи говорили нам про те, що ми маємо розв'язувати, знаходити та оцю область допустимих значень? Нам же там говорили, коли говорять про область допустимих значень, то нам говорять, що її необхідно що зробити? Врахувати. А оскільки її потрібно врахувати, то її не зовсім обов'язково потрібно розв'язувати. Як ми можемо її врахувати? А ми можемо просто взяти оці наші два, та що ж таке? Оці наші два корені, які ми знайшли. Ой, перепрошую. І ми можемо просто їх підставити в нашу область допустимих значень. Ну ось, наприклад, беремо двієчку, так? 2 в кубі мінус 5 на 10, відповідно, мінус 2, і ми маємо рівність нулю. Якщо ми підставимо мінус 2, піднесемо до кубу, ми маємо вже від'ємне так, число, мінус 5, ми можемо навіть не рахувати, мінус 5 на мінус 2 маємо додатнє, тобто ми отримаємо відповідно, що мінус 2 нам не підходить. Таким чином, ми не розв'язуючи область допустимих значень, ми її врахували і побачили, що коренем нашого рівняння є лише x дорівнює мінус 2. Відповідно, тобто тут ми могли, це ми застосували рівносильні перетворення, а могли застосувати взагалі наслідки.
Тобто тут можна було знову ж таки просто розв'язати перше рівняння знову, як ми робили це на першому прикладі, да? Коли розглядали, тільки почали розглядати рівняння. Маємо 2 мінус 2, 2 корені, підставляємо їх в загальне наше рівняння, і ми вже одразу бачимо, що відповіддю у нас є 2. Тобто і той метод працює абсолютно добре. Це що стосується рівнянь. Якщо ми маємо нерівність дробову, ось другий приклад, то ми можемо застосувати знову ж таки або рівносильні перетворення, або метод інтервалів. Так? Нерівності у нас. Та що ж це в мене сьогодні? І відповідно, якщо ми застосовуємо рівносильні перетворення, то що ми записуємо? Чисельник і знаменник у нас або більше нуля, або менше нуля, записали системки, розв'язали і отримали у відповіді, що х більше 2 або х менше 1. А могли застосувати трішечки інший метод, а саме метод інтервалів. Що б у нас тут було? Ми би спочатку, перше, що нам потрібно було знайти, це ОДЗ, так? ОДЗ, яке у нас ОДЗ було б? Х мінус 2 не дорівнює нулю. Відповідно, тут нам ОДЗ потрібно знайти вже. Коли ми працюємо з нерівностями, то тут вже потрібно не лише врахувати, а його знайти. Так? Тобто х не дорівнює 2. Знайшли, так? Це наше перший за алгоритмом, перший пункт виконано. Далі наступний пункт нас просили знаходити нулі функції. Відповідно, тобто нашу функцію прирівняти до нуля. Наша функція – це у нас що? В даному випадку нулі функції ми можемо знайти. Це наш чисельник, так? Якщо знаменник у нас не дорівнює нулю, х мінус 1 у нас буде дорівнювати нулю, і відповідно будемо мати, що х буде дорівнювати 1. Так? І тоді ми будемо мати, що у нас ОДЗ – це х не дорівнює 2, а нулі наші – це х дорівнює 1. І відповідно, далі наступний етап методу інтервалів – це ми позначаємо наші інтервали. Тобто маємо що? Позначаємо нашу ОДЗ, не дорівнює 2, наша кругла крапочка, так, яка не зафарбована. І це в нас 2. І наші нулі функції, а це в нас лише 1. Тому, відповідно, маємо 1. Ми говорили, що ОДЗ – це що? Це всі значення, які, відповідно, не дорівнюють 2. Тобто, фактично, це всі значення, які не дорівнюють 2. Нулі функції наші, вони розбивають на певні інтервали, так, наше ОДЗ. От ми, перепрошую за запис взагалі, що сьогодні працює не так. Відповідно, ми маємо інтервал і шукаємо наші знаки. Беремо тут, нехай там буде це 3 в даному інтервалі. Від 2 до плюс нескінченності 3, підставляємо в загальне наше, ось це в загальне наше рівняння, тобто 3 мінус 1 маємо 2, 3 мінус 2 маємо 1. Відповідно, це є додатні значення, тому маємо плюс. Наступний наш інтервал беремо від 1 до 2, ну, наприклад, 1,5, так, 1,5 мінус 1 маємо додатні, а 1,5 мінус 2 – від'ємне. Додатні на від'ємне маємо від'ємне, тому тут у нас буде мінус. І, відповідно, в даному інтервалі беремо, наприклад, 0, так, маємо 0 мінус 1, відповідно, мінус, 0 мінус 2 – мінус, мінус на мінус нам дасть плюс, тобто маємо плюс. І маємо наступні інтервали. Таким чином, розв'язок ми можемо записати, який у нас буде розв'язок. Від мінус нескінченності, далі дивимося, 1, це наш нуль функції, але дивіться, наша нерівність є строгою, тому будемо ми її включати чи не будемо? Не будемо.
Так, тому що слід пам'ятати правило, що якщо ми маємо не строгу нерівність, то нулі ми включаємо, як було в попередньому прикладі. Якщо ми маємо строгу нерівність, то ми їх не включаємо. Тому, відповідно, будемо мати від мінус нескінченності до одинички об'єднано. Далі наступний проміжок буде наш який? Від двох до плюс нескінченності. До плюс нескінченності. Так, але двоєчку ми що робимо? Включаємо чи не включаємо? Не включаємо. Не включаємо, так. Від двох до плюс нескінченності. Так? Тобто ми її не включаємо, оскільки вона у нас виключена. Оце наше ОДЗ не може дорівнювати у нас двоєчці. Тобто, дивимося, оцей запис, який у нас був, x більше 2 або x менше одинички, він може перетворитись на ось цей запис у вигляді інтервалу. Тому, знову ж таки, наголошую на тому, що ви маєте вміти записувати і за допомогою інтервалів, і за допомогою ось такого вигляду нерівності, щоб розуміли перехід, яким чином це можна записати. Це що стосується безпосередньо дробових нерівностей. Відповідно, далі наступний вид нерівностей у нас може бути ірраціональне рівняння або нерівність, так можуть бути. Тут потрібно врахувати свої особливості. Знову ж таки, методи залишаються ті ж самі. Так, потрібно згадати, що таке ірраціональне рівняння або нерівність. Це у нас рівняння або нерівність, яке містить зміну під знаком кореня n-ного степеня. Тобто, якщо змінна знаходиться під знаком кореня, то це є ірраціональна нерівність, і ми йдемо до схеми розв'язання саме ірраціональної нерівності. Я перепрошую, рівняння в даному випадку. Рівняння або нерівності. Тобто, тут потрібно одразу дивитися, не шукати схожий приклад, яким чином ми його розв'язували, а поміркувати, що якщо у нас є найпростіше рівняння, ми просто зносимо невідомі в одну сторону, відомі в іншу сторону. Якщо ми маємо більш складніші рівняння у вигляді раціональних, ірраціональних, дробових, тригонометричних, показникових і так далі, то тут є свої специфічні перетворення, але методи залишаються тими ж самими. Тобто тут так само метод ми використаємо або наслідку, або рівносильних перетворень, або в нерівності це метод інтервалів. Але спочатку потрібно зробити певні перетворення для того, щоб застосувати даний метод. Які перетворення ми можемо зробити з ірраціональним рівнянням або нерівністю? Так? Тут ми можемо перейти від ірраціональних рівнянь і нерівностей саме до раціональних. Яким шляхом? Ну, перше, що ми можемо зробити, піднести обидві частинки рівняння або нерівності до одного і того самого степеня. А друге, це внести якусь спеціальну змінну, заміну змінної, да, зробити. Для того, але слід врахувати також те, що існує теоремка, яку ви також вивчали, що щодо того, яким чином ми підносимо обидві частини рівняння або нерівності до одного і того самого степеня. Тобто тут потрібно врахувати наступне. Ось в даній табличці також вам надана інформація, що якщо обидві частинки рівняння, щоб ви згадали, так, рівняння або нерівності, вони невід'ємні, то при піднесенні обох частин до парного степеня збереження знака, зі збереженням це відбувається знака нерівності, ми одержуємо рівняння або нерівність, яке рівносильне даному на ОДЗ, да, даного рівняння. Тобто, головна ідея даної теореми в тому, що обидві частини рівняння або нерівності, вони мають бути невід'ємні. Якщо одна з частин є від'ємною, то це вже буде нерівносильне перетворення, і ми цього зробити не зможемо. Тому, якщо ось ми звернемо увагу, у нас було ЗНО 2021 року, там було ось таке ось завдання, знову ж таки, дивіться, бачите завдання, вкажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Тобто, потрібно розуміти значення ось цього поняття проміжок. Так? І ось таке з вигляду неважке рівняння у нас було, що ми тут можемо зробити? Бачимо, перше, що ми робимо, ми дивимося на ліву і на праву частинку. Ми бачимо, що і ліва, і права частинка у нас є невід'ємні, і відповідно в такому випадку ми можемо піднести їх до
кореня, да, у нас квадратний корінь, відповідно, підносимо до квадрату. Що ми будемо мати? Корінь квадратний у нас з х плюс 12, піднісши до квадрату, ми отримаємо х плюс 12, так? Тобто будемо мати х плюс, не хоче все, плюс 12 буде дорівнювати 3 в квадраті, будемо мати 9. Відповідно, х у даному випадку у нас буде дорівнювати 9. 12 перенесемо в праву сторону з знаком мінус, так? Тобто будемо мати що? Мінус 3. Відповідно, далі нам потрібно, ми знайшли корінь нашого рівняння, а тепер нам потрібно знайти проміжок, якому він належить. Ми перевіряємо. Якщо хтось не може зразу зрозуміти, в якому ж він належить проміжку, то ми можемо собі намалювати, да, координатний наш промінь і відповідно зазначити, що які в нас є тут проміжки. Ось мінус 12. Далі наступний у нас який? Мінус 6. Далі у нас 0, 6, 0, 6, 12. І подивитися, в який проміжок попадає ось це число мінус 3. А дивимося, ось тут воно, так, буде мінус 3. Тобто це від мінус 6 до 0. А відповідно, відповідь це наша Б. Тобто, якщо усно одразу не змогли зрозуміти, можете собі намалювати і графічно перевірити, чи попадає в цей проміжок, чи не попадає. Також тут слід звернути увагу, ще разочок хочу наголосити на ось цій теоремці, про те, що якщо б у нас, наприклад, було рівняння ось такого виду, що корінь із х плюс 12 дорівнював би мінус 3. І нам сказали би, розв'яжіть рівняння. Да, от було б завдання, розв'яжіть рівняння. А ми з вами на початку сказали про те, що розв'язати рівняння – це означає знайти його корені або зазначити, що таких немає. І ось дивлячись на це рівняння, ми знову ж таки згадуємо ось цю теоремку, що ми можемо піднести до квадрату в даному випадку. Так? В тому випадку, якщо у нас обидві частинки невід'ємні, а ми бачимо, що в нас права частинка від'ємна. Виконати це ми не можемо. Що ж тоді робити, які дії? А ми можемо тут згадати, що корінь квадратний – це є арифметичне значення, яке в нас більше або дорівнює нулю, так? Тобто воно не може бути від'ємним, а тому цей знак дорівнює мінус 3, воно не може дорівнювати взагалі від'ємному числу. Тому відповідь в такому випадку буде яка, що коренів немає. Тобто ми сказали, що розв'язати рівняння – це означає або знайти його корені, або зазначити, що їх немає. Тобто, якщо у вас таке завдання виявилося, і вам сказали, що знайдіть чи розв'яжіть рівняння, то ви просто записуєте відповідь, або у вас буде відповідь. Не існує, немає коренів. Тобто, розв'язок такий, що коренів немає. Це, що стосується до ірраціональних рівнянь. Далі наступний вид рівнянь, який має свої особливості, це у нас показникові рівняння та нерівності. Ну, тут слід враховувати графік показникової функції, коли він спадає, коли він зростає, так? Тому що це досить важливо для того, щоб застосувати схему рівносильних перетворень. В чому тут вона в нас полягає? В тому, що ми для того, щоб розв'язати показникове рівняння або нерівність, фактично нам потрібно прийти до однакової основи А. Ця основа в нас має бути більша нуля. В нерівності те ж саме. Більше нуля і не дорівнює одиничці.
І може бути два випадки. Якщо ми маємо однакову основу, ми в цьому випадку прирівнюємо наші степені. В випадку, коли А не дорівнює одиничці, в розв'язуючі рівняння ми їх прирівнюємо і знаходимо розв'язок, так, знаходимо наш X. А якщо дорівнює одиничці, то одиничка в будь-якому степені, да, може бути, тобто X будь-яке число з області допустимого значення. Якщо розв'язуємо нерівність, тут потрібно врахувати ту особливість, коли в нас наша показникова функція зростає, а коли спадає. Тобто, якщо наша основа А більша одинички, то ми знак нерівності не міняємо. Якщо ж наша основа А знаходиться в межах від нуля до одинички, так, тобто є нецілим числом, відповідно, знак нерівності ми змінюємо на протилежний. Наприклад, ось в демоверсії минулого року було завдання вказати проміжок, якому належить корінь рівняння 1 третя степені 2х мінус 1 дорівнює 9. Що нам потрібно тут зробити? Ми дивимося, нам потрібно якимось чином перетворити так це рівняння, щоб прийти до однакової основи, так, до основи А. Можемо йти від однієї третьої. От у нас є одна третя, і нам потрібно перетворити 9 в одну третю. А можемо навпаки, якимось чином іншим піти. Ось якщо ми подивимося одна третя, ми можемо перетворити одну третю як 3 в мінус 1 третя. Це може бути як 3 в мінус 1. Відповідно, ми можемо записати ось цей вираз, який у нас є ліворуч, одну третю, а це в нас 3 в мінус першій, буде дорівнювати, мінус одиничка залишається, і наш показник, який є 2х мінус 1, да? Мінус одиничка, 2х мінус 1, і дорівнює 9, ми можемо ж подати за основою 3 в якому випадку? 3, ми всі знаємо, в квадраті нам дасть 9. І, відповідно, наші основи однакові, ми можемо прирівняти наші показники. Мінус 2х, мінус на мінус нам дасть плюс одиничку, плюс 1, і дорівнює 2. Відповідно, відомі в одну сторону, невідомі в іншу, так, розв'язуємо як звичайне рівняння. І маємо що? Що мінус 2 у нас буде дорівнювати 2 мінус 1 – одиничка. Тобто х дорівнює одиничка поділити на мінус 2 – мінус 0,5. А тепер нам потрібно знайти, в якому проміжку, знову ж таки, знаходиться це мінус 0,5. Можна зробити тим же, по тому ж типу, як тільки що я вам показувала, намалювати собі, так, і перевірити. А можна подивитися, де наша відповідь буде. Де буде знаходитися мінус 0,5? У варіанті Б. У варіанті Б, так. І, відповідно, тоді ми враховуємо ці всі моменти. Можемо перетворити навпаки, так, 9 спробувати перетворити на 1 третю. Тобто, ми можна розписати як 9, це 1 третя в степені мінус 2. Так, абсолютно вірно. 9 як 1 третя в степені мінус 2, і відповідно таким же чином далі прирівняти, розв'язати, і отримуємо ту ж саму відповідь. Тобто кому як зручно, але нам потрібно, алгоритм наших дій, нам потрібно прийти до однакової основи. Так? Тут вам наведені також ще приклади, яким чином можливо перетворювати, так, наші основи і приходити до однакових, і прирівнювати показнички, і такі інші спеціальні прийоми. Можете ще з ними ознайомитися додатково вдома. Так, ну також тут ось наведена схемка, якщо в нас трішки складніші, так, не з однієї дії, якої складаються, а з декількох, і яким чином прийти до такого рішення, розв'язання, як ми робили, також наведено на слайді, також можете розглянути більш детально. Але, як ви бачите, в завданнях національного мультипредметного тесту минулого року, в демоверсії,
таких завдань небагато, і вони фактично найпростіші. Тому слід, головне, розуміти, як розв'язувати ці найпростіші завдання, ці методи, які ми можемо застосувати, і, відповідно, не губитися при виборі даних методів. Наступний вид рівняння і нерівності у нас можуть бути логарифмічні. Тобто логарифмічні, тут у нас, знову ж таки, наша змінна знаходиться під знаком логарифму. Тут також враховується графік логарифмічної функції при розв'язанні нерівності, де також є особливості свої, да, коли ми розв'язуємо логарифмічну нерівність, то також, якщо у нас основа буде більше одинички, то знак нерівності ми не будемо змінювати, враховувати ОДЗ. Якщо ж, відповідно, наша основа буде друбовою, так, від нуля до одинички, то знак нерівності ми змінюємо і в такому випадку ми будемо враховувати також ОДЗ. Ну, ось, наприклад, завдання було 21-му році ЗНО, логарифм за основою 0,9х більше 2. Тобто ми маємо нерівність ось такого виду, але бачимо, що тут у нас логарифм, тут у нас не логарифм. Нам потрібно перетворити таким чином, щоб у нас з обох сторін був логарифм. Двійничка – це у нас що? Це у нас, якщо це логарифм, так, то це у нас показник. Відповідно, двійничку ми можемо записати яким чином? Як логарифм за основою 0,9 від числа 0,9 у квадраті. Відповідно, далі ми маємо однакові основи, так, і ми можемо записати, що, що 3х у нас буде, дивимося зі знаком, що ми робимо, ми бачимо, що наша основа, вона менша одинички, так, 0,9, тому знак, що ми робимо? Міняємо на протилежний, да? У нас буде 3х менше 0,9 у квадраті. Далі нам потрібно також, ще нас тут просили, врахувати ОДЗ. А врахувати ОДЗ, тобто 3х у нас має бути, да, обов'язково ми враховуємо, що у нас 3х має бути більше нуля. Тобто ми можемо записати ось такою ось подвійною нерівністю, да, що у нас 3х більше нуля і менше 0,9 у квадраті. Відповідно, для того, щоб знайти 3, щоб знайти х, ми можемо поділити цю подвійну нерівність на трієчку. І отримуємо, що у нас х буде знаходитись в межах 0,9, відносимо до квадрату, маємо 0,81, поділимо на 3, маємо 0,27. Тобто наш проміжок фактично, да, він уже у нас готовий. Це у нас що? Маємо, бачимо, строгу нерівність, тобто ми не включаємо нічого, від 0 до 0,27. Відповідно, це наша відповідь D. Ось таким ось чином, якщо у нас попадаються такі логарифмічні нерівності, то фактично ті ж самі прийоми, але зі своєю специфікою кожного виду рівняння, нерівності, які потрібно врахувати. Також типові приклади вам тут наведені. Якщо складніші трішки логарифмічні рівняння, нерівності також наведені. Тригонометричні рівняння, нерівності, в принципі, вони застосовуються досить рідко на ЗНУ, НМНТ, в останні роки їх не було, тому, в принципі, ми їх не будемо зараз розглядати, а можете самостійно для себе, звичайно, розглянути. Ми з вами розглянемо зараз, я думаю, що ви бачили вже ці приклади, ми ще разочок на них подивимося, ті, які були в минулому році національного мультипредметного тесту 2022 року, які стосуються рівнянь та нерівностей. От там було всього два таких завдання. Відповідно, це обчислити добуток коренів рівняння х квадрат плюс х мінус 55 дорівнює нулю. Ну, якщо ми подивимось на завдання, яке перед нами ставлять, нам уже говорять одразу знайти добуток коренів рівняння. Ми дивимося, що ми бачимо перед собою квадратне рівняння.
І фактично, що тут хочуть від нас побачити? А від нас хочуть побачити знання теореми Вієта, так? Тому що за теоремою Вієта, якщо ми з вами згадаємо, сума коренів рівняння х1 плюс х2, перепрошую, дорівнює другому коефіцієнту нашого рівняння, взятому з протилежним знаком. Відповідно, добуток х1 на х2 дорівнює третьому коефіцієнту. Так, мінус 55. Так, і відповідь у нас буде мінус 55, тому що нас тут просять взяти, тут навіть рахувати нічого не потрібно. Це завдання там 30 секунд, так? Якщо ще там згадати, подумати, а якщо ви взагалі її знаєте, то й згадувати не потрібно. Дуже легке завдання. Ну і ось розв'язати нерівність було завдання показникову. Дивимося, якщо у нас х знаходиться в показнику степеня, то ми маємо показникову нерівність. І відповідно, що ми тут робимо? Нам потрібно якимось чином прийти до однакової основи А. Перше, що ми подивимося, що у нас степень 10 в степені х плюс 1, тут у нас сума. В показнику. Суму яким чином ми можемо розписати? Якщо ми маємо суму в показнику степеня, то фактично це основи, що робили? Помножується. Помножити на 10 в першій степені. На 10 в 1. В першому, перепрошую. І, відповідно, 0,01 ми можемо подати у вигляді в якому? Ми можемо піти від якого? Якщо, наприклад, от ми запишемо, що 0,01 у нас дорівнює, ми можемо записати звичайним дробом. Можемо ж записати? Я перепрошую. Але хоч так. 0,01. Далі, 0,01 ми ж можемо записати як одиничка на 10 у квадраті. А якщо ми перевернемо дроб, дріб, то буде 10 в мінус другому. Так, абсолютно вірно. Тобто фактично 10 в степені х на 10 в першому більше 10 в мінус другому степені. І ми прийшли до однакових основ. Тепер дивимося, 10 в першому, ну, вона нам, власне кажучи, тут не зовсім потрібна. Ми можемо що зробити? Поділити можемо на 10 в першому? Так. Можемо, ділимо на 10 в першому. Тут у нас що залишилося? Це буде х. І дивимося, де, якщо ми ділимо, згадуємо властивості показників степеня, якщо ми ділимо, наші основи діляться, то показники віднімаються. А у нас, відповідно, тут... Один. Віднімаємо мінус 2, то це буде 1 плюс 2. Дивіться, мінус 2, мінус 1. А. Зрозуміли? Уважненько тут. Мінус 3. Мінус 3, тобто 10 в мінус 2 на, ділиться на мінус 2, відповідно, відбувається мінус 1. І маємо простеньку показникову нерівність, де ми просто зараз прирівнюємо показники степеня. Так. І також дивимося, що наша основа, бачимо, яка вона у нас більша одинички. А якщо вона більша одинички, то ми знак нерівності не змінюємо. Так? Це слід пам'ятати. Тому що якщо б у нас тут було б там 0,1, то тоді б у нас було х менше мінус 3. Так? Відповідно, тепер, а нас просять в проміжку, відповідь у нас надана. Тому, відповідно, такий розв'язок ми маємо, але якщо ми його запишемо в вигляді проміжку, то що це у нас буде? Х більше мінус 3, але дивимося, строга нерівність. Тому яка дужечка будемо мати? Яку дужечку? Кругленьку. Угу. Варіант В. Так, від мінус 3 до плюс нескінченності. Плюс нескінченності. Тобто ось наш варіант В. Тобто потрібно враховувати оці такі
особливості, оскільки від цього залежить, правильна буде відповідь чи неправильна. Да? Поміняли би ви знак, чи не поміняли б. Тому тут дуже потрібно бути уважними. Таким чином, в презентації я надам вам цю презентацію для ще раз самостійного ознайомлення. Тут вам надані тестові завдання, які були в минулих роках. Є з розв'язками, є без розв'язків з теми рівняння нерівності, щоб ви ще разочок переглянули, які можуть бути, да, які особливості, могли потренуватися, якщо вам потрібно. І ще разочок хочу узагальнити, що розв'язання рівнянь і нерівностей, воно фактично відбувається за одними й тими ж методами, але потрібно враховувати певні особливості того чи іншого виду рівняння, про що ми тільки що з вами поговорили. Тому, узагальнюючи вище сказане, ми з вами зараз згадаємо, які все ж таки ми маємо загальні методи розв'язування рівнянь та нерівностей. Хто мені називає? Які загальні методи? Ну, метод інтервалів. Так, метод інтервалів, для що ми розв'язуємо методом інтервалів? Нерівності. Нерівності, так. Тобто, для того, щоб розв'язати будь-яку нерівність, ми можемо застосувати, ми сказали з вами, два методи. Це є метод інтервалів, ну, досить такий розповсюджений, так? І метод рівносильних перетворень. Для того, щоб розв'язати, відповідно, давайте повернемося до схемки, яка у нас була. Ось, так? Тобто розв'язання нерівностей, ось вони, наші рівносильні перетворення, метод інтервалів. Відповідно, для розв'язування рівнянь, це рівняння наслідки і, відповідно, також ті ж рівносильні перетворення, а також властивості функції ми можемо також використовувати. І також, відповідно, спеціальні прийоми, які стосуються видів рівнянь, ми з вами з ним про них поговорили, на них потрібно зважати, так, чи то ірраціональні, чи то показникові, чи то логарифмічні, чи то інший вид рівнянь, потрібно ще разочок їх повторити і систематизувати ці всі знання. Чи є у вас питання? Питань нема. Немає. Немає. Дякую за увагу.